Вітаю, шанувальники зелених скарбів. В цьому відео ви дізнаєтесь про кашу, яка допоможе організму під час застудних захворювань. Кашу, яка виводить токсини під час хвороб і в період одужання. Дізнаєтесь рецепт приготування цілющої каші і зможете самостійно приготувати корисну їжу, яка виведе шлаки з ослабленого хворобою організму і надасть сил та енергії. За допомогою цієї каші організм швидко нормалізує свою діяльність. Отже, вівсяна каша з яблуками, гарбузом, родзинками і медом. Рецепт приготування простий. Це швидко і просто. Готується легко. Результат відмінний, смак чудовий. Для приготування потрібно взяти вівсянку, краще не пластівці, на склянку вівса дві склянки води. Одне яблуко, можна ще додати грушу, одна столова ложка меду і 50 грам родзинок. Приготування. В каструлю засипаємо вівсянку, заливаємо водою, доводимо до кипіння. Після закипання додаємо яблука і гарбуз. Зменшуємо вогонь і додаємо родзинки. Готуємо хвилин 7-10. Знімаємо з вогню і додаємо мед за смаком. Вівсянка, гарбуз містять харчові волокна, які прочищають травний тракт, зв'язують токсини в кишечнику. Пектини в складі яблук і груш також відіграють роль детоксикаторів. В складі вівсянки, гарбуза, яблук і груш – антиоксиданти, які допоможуть організму боротися з вільними радикалами і нормалізують обмін речовин. Відео українською. Підтримуємо український YouTube. Ставте лайки, вподобайки, підпишіться на канал і поділіться в коментарях своїм досвідом, що ви їсте, щоб допомогти організму швидше подолати хворобу. Застуда, грип у тих швидше минає, хто зелені скарби знає і організму здолати недуги допомагає. А пан Степан вам здоров'я міцного бажає.